Привіт, друзі! Вас вітає компанія Pixofon. Сьогодні наш перший відеоогляд і розпочинає нашу рубрику «Телефон від компанії Google», а саме Google Pixel 7 Pro. Погнали! Версія Google 7 Pro вийшла у трьох кольорах. Перші два вже більш привичні – це чорний колір та білий. І третій колір більш унікальний – це хейзел, або, як говорять, фісташковий. Саме ця версія буде в нас на відеоогляді. Перейдемо до розпаковки. Цього року компанія Google вирішила не міняти суттєво дизайн, а тільки дещо його покращити. А саме забрали чорну рамку по краях, тепер вона повністю алюмінієва, і так само змінили модуль камери, тепер він також виготовлений з металу. В цілому така незначна деталь, але телефон виглядає більш елегантно та преміально. Це однозначно плюс. У нижній частині розташовані два стереодинаміка та роз'єм зарядки. З правої сторони – кнопки регулювання гучності та кнопка блокування. Щодо їхнього розташування, хотілося, щоб вони були трішки вищі, тому що під час горизонтального користування смартфоном до них важко доторкатися. Дизайн смартфону, на мою думку, є вдалим. Давайте перейдемо до внутрішньої частини смартфону і почнемо з екрану. Google Pixel 7 Pro має OLED-екран з діагоналлю 6,7 дюймів та частота оновлення від 10 до 120 Гц з розширенням 2К. Як заявляє виробник, максимальна яскравість – 1500 ніт, що справді досить багато. Я користувався смартфоном більше тижня, використовую його на різні яскравості, як і на мінімальній, так і на максимальній. Хочу зауважити, очі при цьому не втомлюються. Важливим моментом, який хочеться уточнити, є розширення екрану. По стандарту воно йде у Full HD. В самих налаштуваннях ви можете збільшити його до 2К, що суттєво покращить деталізацію екрану та мінімально зменшить автономність смартфону. Щодо технології безпеки, Google Pixel 7 Pro має сканер відбитка пальця і Face Unlock. На рахунок сканера пальця він розташований на екрані і є оптичним. Працює стабільно, але як тільки ви поклеїте скло, можуть бути збої. Щодо Face Unlock, з ним все ідеально. За весь період користування не було ще ні разу, щоб він не спрацював. Процесор також було оновлено. Цього року це вже Google Tensor G2. Компанія не вдається до технічних характеристик цього процесору, а просто проводить порівняння, наскільки новий кращий за попередній, що складає приблизно 16% різниці між ними. Насправді продуктивності більше, ніж достатньо. Телефон працює швидко та стабільно. Відгук матриці найшвидший, який мені доводилось бачити серед смартфонів. Достатньо просто доторкнутися до екрану, і він моментально спрацьовує. Це однозначно плюс. В іграх процесор себе показує чудово. Яку гру б ви не запустили, все буде працювати плавно. Щоправда, після 10 хвилин телефон почне нагріватися і відповідно скидувати FPS. Тому можуть бути підвисання. Така проблема була в Pixel 6 та 6 Pro. Її потім вирішили. Я впевнений, так само буде з Pixel 7 та 7 Pro. Тому це не є великою проблемою.
Акумулятор телефона не збільшили, його залишили таким самим, як у Pixel 6 Pro, а саме 5000 мА. Враховуючи той факт, що процесору було покращено, а максимальна яскравість було збільшено, це все повинно впливати на енергоспоживність акумулятора. Хоча при активному користуванні – це соцмережі, дзвінки, прослуховування музики – телефону буде достатньо до кінця дня. Давайте перейдемо до того, за що всі так люблять телефони Google, а саме їхню камеру. Цього року телефон Google Pixel 7 Pro зайняв перше місце на сайті Dexomark, який оцінює якість фото серед смартфонів. Pixel 7 Pro має три модуля камери. Основний на 50 мегапікселів, ультрашироку камеру на 12 мегапікселів та телеоб'єктив на 48 мегапікселів. Про камеру можна розповідати багато, але ще краще подивитися на прикладі. Всі ці технічні характеристики чудово доповнюються фішками телефона Google Pixel 7 Pro. Одна з них є технологія KeyPass. Якщо коротко, це функція, яка дозволить пройти швидку реєстрацію на сайті. Достатньо просто приставити палець до сканера і реєстрація пройдена. Це максимально зручно і легко. Друга фішка цього смартфону є технологія Clear Calling. Вона забирає сторонні шуми під час розмови. Співрозмовник буде чути тільки ваш голос. Як на мене, це дуже крута фішка, якої не вистачає в інших смартфонах. За це плюс. Ще одна фішка цього смартфону є технологія Photo Amblure. Вона дозволить покращити якість фото, якщо воно вийшло розмитим. Ця функція працює навіть зі старими фото, які є у вашій бібліотеці. Також цього року компанія Google анонсувала нову фішку в своєму смартфоні, а саме безкоштовний VPN на 5 років. На даний момент ця технологія ще не працює, але Google обіцяє запустити її як можна скоріше. Отже, підведемо підсумки. Смартфони Google Pixel все більше і більше вражають. 7 Pro не є виключенням. Це ідеальний смартфон у поєднанні ціни та якості. Придбати ви можете його в нашому магазині за посиланням під цим відео. Також приємний бонус усім, хто додивився це відео до кінця. Пиши «Я з Ютубу» та отримуй знижку 2% на покупку Google Pixel 7 Pro. На цьому все. Пишіть в коментарі, як вам це відео та що би ви хотіли побачити в наступному відеоогляді. До зустрічі!